Німеччина вивела свої розвідувальні літаки з турецької авіабази «Інжирлік». Їх перемістять на базу у Йорданії після проведення там необхідних підготовчих і будівельних робіт. Літаки «Торнадо» були задіяні у місії боротьби з Ісламською державою у Сирії та Іраку. Вивезти контингент вирішили через те, що турецька влада заборонила німецьким парламентарям відвідувати своїх солдатів на «Інжирліку».